творчому доробку художників, храмові віконні вітражі, купольні вітражі, які знаходяться в різних куточках України, в храмах України, в Києві, Львові, Івано-Франківську, Кам'янець-Подільську, в багатьох містах і селах Галичини. Пронизаний сонцем і світлом вітраж створює надзвичайно красиву атмосферу, святкову, урочисту атмосферу християнського храму. Унікальними творами художників митців вітражного мистецтва стали вітражні іконостаси, які знаходяться в церкві Святого Георгія у Львові, іконостас встановлений у 2000 році, та в відомому католицькому готичному храмі Львова. Це храми Святої Ольги і Єлизавети. Вітраж встановлений цього року до Великодня. Художники багато працюють в жанрах сучасного мистецтва. Вони створюють інсталяції з вітражів, колажі, створюють твори, які працюють з світлом. Як сказав поет, вітраж – це символ душі, зітканий зі світла. Краса вітражу, багатство кольорів, багатство, гра світла завжди чарує людей і залишає глибокий слід в пам'яті. І ми, чернівчани, вітаємо вас на нашій землі. От, ми дуже вдячні, що ви приїхали, організували таку цікаву виставку, яка, звичайно, запам'ятається надовго. І запрошуємо вас на наші подальші творчі вернісажі. Запрошую до слова, слово має Олександр Кличко. Просимо. Добрий день. Перше, так гарно про нас звалося, що аж добре якось так трошки. Я дуже вдячний, що ви нас так гарно приймаєте. Такий тяжкий час, зрештою. Краплину тепла хочеться було і принести вам. Це у нас пілотний проєкт, він так у нас назвав, пілотний проєкт, який ми хочемо просто пройтись по наших кровних місцях, де ми народилися. Він уже був в Ужгороді, я сам з Ужгорода, але 44 роки живу у Львові. Толік, як уже ви чули, з Чернівців, але теж вже більше 30 років живе. Юрій з Луцька, так що у нас ще лишився Луцьк трошки за нас, треба туди добратися. І, ну, фактично, ви бачите по роботах, що вам принесли. Дякую Толіку, що він нас запросив до себе на батьківщину. Дякую вам, що ви нас приютили. Ну і всім вам, я не знаю, щастя сьогодні. Сьогодні тільки стільки можна бажати здоров'я. Ну і такий тяжкий час, дійсно, щоб вам було весело і щасливо в Чернівці. Дякую. Запрошуємо, дякуємо вам гарно. Запрошуємо до слова Анатолія Винту. Доброго дня. Я радий всіх бачити. Дуже вдячний, що прийшли до нас подивитися. Я не прийшов сам, я ще запросив своїх колег. Значить, наперекір всьому, що в нас твориться зараз в державі, кажуть, що коли війна йде, музи мовчать. Ми показуємо, що вони не мовчать. Значить, і показуємо, на які, хто ми є. Я молдаван, Саша мадяр, а це українець, розумієте. І ми якось знаходимо спільну мову. Так, полонян. Не може бути інакше, правда? Не може бути інакше. Значить, на рахунок виставки, ну, не могли ми більше скла привезти. Оце зле. Бо, по-перше, всі наші роботи, це більшість з них монументальні.
І раз вони вже там є, ніхто нам їх не віддасть. Що ще хочемо? Але старалися показати, як картони робляться, як з чого робляться потім ті вітражі. Там є ті бліни гостинні, це львівські блінчики хороші, блінці.